чистоти повітря, за яким можна судити про санітарний стан повітря та місця. В результаті безпечні зміни концентрації молекул газу на шкільному подвір'ї та у шкільному кабінеті було встановлено, що концентрація молекул газу стала величина. Тобто на ділі 400 кільців у власній кімнаті перебуває прямо на професійній залежності від часу перебування мужчин у класній кімнаті. Отримані експериментальні дані вказують на те, що концентрація молекул газу зростає.